Дмитра Куска розпочався зимовий чемпіонат області. 5 велоспортивних шкіл Львівщини визначають спортсменів, які за 2 тижні виступатимуть на чемпіонаті України. Ледь не половина велосипедистів, які спершу заявилися, згодом відмовилися від участі через захворювання на грип. Як спортсмени виходили на старт, долаючи страх, бачив Віталій Крутяков. Вже під час перших стартів перші ж падіння. Спортсменка все ж сама зводиться на ноги і залишає трек. Хоча й серйозних травм не зазнає, та добряче лякає юнаків, які стартуватимуть наступними. Трошки хвилюємося, бо було багато падінь. 3-2. Вже було не раз падіння. Впасти не боїться Любомир Костишин. Він тут наймолодший. Зосереджений на старті, готується до вдалого виступу. Хоче власноруч зробити собі подарунок на день народження. У мене якраз буде 18 лютого, це зараз, через 8 днів. Стартує хлопець невдало, та й дистанцію долає неспішно. Відтак лишається без перемоги та без подарунка, але не розчаровується. Для мене нормально, бо я так можу сказати, чуть-чуть тренуровки пропускав. Це просто стараюся чим покраще вчитися в школі. У суддів ж свої проблеми. Захворювання на грип зменшило пелотон велосипедистів. Ледь не половина спортсменів знялася зі змагань. Заявилося понад 130 учасників, але в зв'язку з тим, що погодні умови, то трохи похворіло, понад 80 спортсменів бере участь в тих змаганнях. Хто ж зі здорових спортсменів виступатиме на чемпіонаті України, стане відомо у понеділок, 14 лютого. Віталій Крутяков, Мирослав Новосад, Олексій Рапіта, Огляд дня, телеканал.